приставком, два з чимось швейцарських франка, година простоя іновагона. Тобто можна порахувати, що там уже простоя накапає, вони потім виставлять рахунок на відправника. На відправника це на цю фірму. Мати, перевіряти, але воно буде. Правильно, а то і митниця, це такий орган. Тобто, якщо, допустим, митниця окажеться, що була неправа, і по їхній не було простої. Вони суд на нас, а якщо буде доказана вина відправника, то, звісно, тоді за його счет. Ну, я говорю, я, чесно кажучи, я не готовий, не знаю. Два дні ми чекаємо того експерта, в будь-якому виді, хоч який. Тобто ви підтверджуєте, що цілих уже два дні ви ждете, так? Ну, так з неділі. Ми ж я думав, що з неділі. Ми зразу почали дзвонити, з'ясовувати. Ми ж не... Я думав, що тільки сьогодні вирішився питання. Ні, ну, вчора в ТПП дзвонили, там той велеган, який фахівець один на всю область, він в перечині відряджений. Тобто, що значно, ну, ми з ним працювали, тобто, і який знає, тому збирається. Іншого не було. Понятно. Сьогодні от десь там з Тячівського району когось мали з Дубового, з Дубового. Ну я говорю, я не фамілії, не нічого. Але ви ж маєте, ви розумієте, та хто хоч замов, там має бути наказ відрядження, ТПП має на офіційні, да, тобто да. Це не з вулиці взяли посвідчення, ліцензію, що він має право проводити. Це не з вулиці, щоб розказували за ліс. Тут всім знають, що таке. Ну мені потім треба офіційну бумагу, щоб то не у вас. Ні в кого не було, що нам хтось це. А якщо буде, ну тоді будуть судові прецеденти. Тому скаже, він скаже, що ясен, а той скаже, що був. Це ж таке. То має бути офіційний бумаг. А то тут відконе.